А якщо не ясно, що у видінні? Тоді краще з'ясувати, бо це гахне як грім на голову. Ані слова про Бруно, ані слова про Бруно. Так, це весілля, це весілля. Голе небо синє і чисте, як скло. Жодних хмарок, синє, як скло. Моє щастя, а хто? Бруно нам наврочив злий дощену вдруг. Він серпне небо квально пив. Можна вколо все охолоде. Іде на весіллі пив. Від хвилин той день стих пірніде. Ані слава про Бруно, но. Ані слава про Бруно. Зв'язку нас пукає, як не Бруно щось промочить. Щоб вози послішу, тим дізнав страх на очі. Жила моє небо рада, вночі плакає, мов бездомний собака. Тут для всіх оградує просто навісні. Час нарчив дом. Монстр щупурив, носи на бухві. Він тебе гухне і чорно тобі. Лізе в душу всім і б'є наче грім. Яно нас не підведе. Щастя, а хто?